А просто зараз разом з Олею ви дізнаєтеся, як зав'язати ефектну чалму. Думаю, как-то пыталась, но вот так красиво у меня, конечно, не выходило, как Ильяс показал. Таку саму чалму для вишуканого вечірнього образу можете зробити і ви. Трохи завертаємо, щоб цей зріз не бачити ми. Ага. Кладемо хустку на голову, схрещуємо кінці за головою. Тут треба зав'язати на один раз. Угу. Так, затягни так, щоб було комфортно. Беремо іншу тканину. То есть їх дві, а я із одної пыталась все это намутить, накрутить. Так складаємо, щоб зріз залишився всередині. Так? А тепер крути. Та закручуємо з неї тугий жгут. Обертаємо його навколо голови та зав'язуємо під вузлом першої хустини. Готово! Важко було? Чи красиво? Ні. Буду делать такую чалму, теперь, конечно, дальше потренироваться.